Бачу, вони, видно, так сіткою сажають зразу на саджанці. І воно так з цієї сітки виростає. Похоже на це. Потім таки її підняв і все, її вивіз. Виходить, корінтини повріждаються, поняла? Угу. Ось так вона так переживає. Так, ось то я вже почав. У прибережній зоні мікрорайону Намив висадили липи, сосни та катальпи. Христина прийшла разом із сином Назаром. Говорить, мріє колись прогулятися цим пляжем разом із чоловіком, який нині у лавах Збройних сил України. Під час війни важливо насолоджуватися природою, каже жінка. Мій син, наприклад, він не бачив ще мирного неба. І тому ми кожен день, як батьки, намагаємось показати нашим дітям, що є трошки інше життя. Що потрібно щось робити, творити, садити. Також до висадки дерев доєднався Віктор Сікаленко. Чоловік каже, стурбований кліматичними змінами, які можуть вплинути на Миколаївщину. Саме збереження зелених насаджень і їх, так сказать, збільшення на території півдня України, ну, це зменшить ризик того, що може статися в майбутньому, наші виклики, які можуть бути в майбутньому. Представниця миколаївських парків Олена Доргаліс говорить, віднині дерева утримуватиме комунальне підприємство. Під час висадки працівники допомогли з інвентарем та підвозом води, каже жінка. Ситуація була зробити локацію, компенсацію. Тому що тут були вже насаджені сосни, і вони добре тут прижилися. І для того ми посадили, щоб одні старші вже, коли прийде їм час, вони загинуть, але будуть молоді, вони приживуться і будуть взаємозаміщати. Благодійну акцію організувала громадська організація «Центр розвитку туризму та збереження екології «Збережи світ». Загалом висадили 16 сосен, 20 лип та 2 катальпи, розповідає Тетяна Коваль. Для нас дуже великий показник, що в такий нелегкий час, для того, щоб зробити добро для міста, сім'ї, звичайні містяни, великий, малий, середній бізнес долучаються до нас. І я сподіваюся, що надалі також буде більш масштабніше, більш класно і більш дружно. Дерева саджали протягом 2 годин. До заходу долучилися понад 50 людей. Серед них волонтери, місцеві жителі, студенти, військові та рятувальники. Наступну акцію планують організувати восени, говорить Тетяна Коваль. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.